13:18 за Києвом. Продовжуємо живе ЕТР на четвертому. Це програма «Опорій». Я Володимир Куріний. Зараз коротко про головне. Вивели майже 22 мільйони гривень на рахунки підконтрольної фірми. Прокуратура оголосила підозру трьом топ-менеджерам банку «Богуслав», а також головному економістові відділу Нацбанку. За даними слідства, підставний кредит видали під заставу відсутнього майна. Посадовець Нацбанку підписав акта його перевірки. Перше засідання у справі призначили на 11 листопада. Окружний адміністративний суд Києва розпочав провадження за позовом Харківської міської ради до Кабінету міністрів. Уряд просить затвердити реєстр пам'яток Другої світової війни. Його створення передбачене законом, якого ухвалили ще у 2015-му. Бездіяльність Кабміну вимагають визнати протиправною. Інкримінують розтрату майна та службову підробку. В аеропорту Харкова затримали 42-річного українця, який був у розшуку. Як повідомляє Державна прикордонна служба, чоловік прилетів рейсом зі Стамбула. Його викрили під час перевірки документів. Наразі підозрюваного передали правоохоронцям. Обстежили майже 2 гектари прифронтової території. У районах Станиці Луганської та Попасної на Луганщині тривають роботи із розмінування. Як повідомляє прес-служба ДСНС, за минулу добу знешкодили 57 боєприпасів, зокрема 38 гранат, 16 артилерійських снарядів і 3 мінометні міни. Згідно з підсумками опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг» протягом 19-22 жовтня 2019 року, 18% респондентів вважають, що за останні 12 місяців економічне становище в країні поліпшилося, 47% не відчувають змін і 29% стверджують, стало гірше. А ось чого бояться та чого бажають співвітчизники, пропоную послухати. Українці потребують миру. Такі дані опитування соціологічної групи «Рейтинг». Понад 70% обрали саме це найбільшою цінністю, якої слід досягти в нашій країні. І від травня минулого року, коли почали дослідження, цей пункт має найбільше значення. З липня значення зросло на 7%. Більш ніж 40% українців хотіли порядку і стабільності. Зазначимо, таких потреб також стало більше в українців. До першої п'ятірки увійшли єдність і достаток, цього прагне понад третина наших співвітчизників. Соціологи зазначають, що респонденти могли вибрати 3 пункти. А ось щодо найбільших загроз, то перше місце і далі утримує страх перед масовою еміграцією. Понад половина співгромадян вважає це найбільшою загрозою. На другому місці більш ніж рік – економічний занепад і зубожіння українців. Майже половина обрала один із цих пунктів. А ось наступна трійка за останні місяці почала більше турбувати українців. Погіршення здоров'я тепер загрозою вважають 40%, повномасштабної війни з Росією бояться 37% і більш ніж третина непокоїться через деградацію населення. Також, як і раніше, у першій десятці загроз залишається зростання злочинності та вимирання нації. А ось на що спокійніше дивляться, то це на розпад країни. Нині менш ніж 30% бояться втрати суверенітету. Коли ще рік тому таких було більше – 40%. Менше людей хвилюють і можливі економічні проблеми. Інфляція і девальвація хвилюють лише 29% українців. Зменшився і страх перед анархією. Менше ніж чверть громадян замислюються над цим. Поза першою десяткою залишився страх встановлення диктатури, голод та можлива міжнародна ізоляція. Але ці пункти зросли майже удвічі – від липня. Нагадаю вам, що ви теж можете долучатися до нашого етеру, висловити свою думку на приблизно ті ж запитання, про які щойно йшла мова. А ми питаємо вас сьогодні таке. Що є найбільшою загрозою для вас сьогодні? Війна чи бідність? Ось такі два варіанти ми вам пропонуємо. Дзвоніть, визначайтесь, голосуйте. Дзвінки абсолютно безкоштовні. Підсумки ми підведемо і оприлюднимо о 19:30. Ну, от, власне, про найбільші загрози та очікування українців будемо говорити із гостем нашої студії. Це політичний експерт Олександр Савченко. Пане Олександре, доброго дня. Дякую, що прийшли до нас. Добрий день. Давайте з цього і почнемо. Як взагалі ви оцінюєте ось таку градацію загроз для українців? На першому місці масова еміграція,
зубожіння, бідність, погіршення здоров'я, війна. І лише в кінці, наприклад, такі питання, як інфляція, анархія і розпад країни. Ну, я хочу сказати, що при опросе, видимо, большинство отвечающих не полностью раскрыли, что они подразумевают под массовой миграцией. Понимаете? Массовая миграция для людей – это как выход для того, чтобы уйти из нашей жестокой реальности. Вот, например, то есть конкретно вот сейчас. Мы отчетливо понимаем, что из того финансового коллапса, который есть в стране, быстро выйти невозможно. Ну, лишь эмигрировавши. Можно сэкономить свою жизнь через миграцию. То есть уехать и таким образом попытаться сэкономить там годы своей жизни в стране, которая более финансово успешная. Вообще, те, кто делают такой выбор, сами внутри себя, я никогда бы не хотел попасть вот именно в ситуацию, когда нужно принимать такой жестокий выбор. Потому что в любом случае это... Но очень тяжелый выбор и неправильный. Вот когда люди отвечают, что они боятся массовой миграции, это они отвечают как бы сами себе. Ну, то есть, вот что нужно сделать для того, чтобы выйти из этого удручающего положения? Я боюсь уехать. Вот их ответ. В Израиле есть такое понятие, как потерянное поколение. Вот, к большому сожалению, на сегодняшний день ваши зрители, вы, мы являемся так называемым вот этим потерянным поколением. Я имею в виду потерянным в каком плане? В том плане, что как бы успешным правительство не было, каким бы оно успешным, какое-то количество лет необходимо будет выйти из финансовой прорвы, так называемой, то есть из финансового коллапса. И очень наивно будет думать, что можно, я извиняюсь, с карамелькой за щекой прожить этот период, и все будет хорошо. Это только у избранных людей, которые умудрились каким-то образом деньги там нахватать, где-то их нажить. Так, здається, жоден з політиків поки що не говорить про те, що буде легко. Всі розуміють, що ми в стані ледь відштовхнулися від дна, і треба якось рухатись на вот, догори. Это говорит второй опрос, который вы показывали. Это говорит о том, что большинство граждан отвечают, что первоочередное ожидание их – это мир. Потому что именно в этом кроется выход из положения всей страны. Я имею в виду финансовый выход. Это возможность наладить финансовые взаимоотношения внутри страны. Это возможность поднять экономику. Только при условии мира это может быть. Поэтому в этом году считающих так людей значительно больше. Я очень удивлен о том, что распад страны как бы так мало людей беспокоит. Этому большая опасность есть, и не надо ее забывать, не надо ее преуменьшать. И я сейчас не говорю про военный период. Страну лихорадит со всех сторон, и нужно отдавать отчет, такая опасность существует. Ну, те, що от принаймні такі питання, як війна і розпад країни серед реальних загроз, які лякають українців, вони знизилися, вони опустилися більше до середини та кінця списку. Можливо, це є одним із успіхів керівників держави політиків, тому що, змогли принаймні заморозити події на фронті, не гинуть масово мирні жителі, не гинуть масово наші військові. Люди більше говорять вже про питання економічні. Я так не вважаю. Я вважаю, що політики заігрались і крепко заігрались в питаннях міра. Ведь, с одной стороны, мы видим непрофессиональную работу власти, и в данном случае власть, не надо говорить обезличенно, нужно четко говорить, это Владимир Александрович Зеленский в этом именно случае, потому что это, безусловно, его функция, вот именно внешней политики, и плюс он главнокомандующий, да, это его персональная ответственность и его персональное обещание перед выборами. Тогда, когда он был на инаугурации, он такие обещания давал. И он не доводит эту ситуацию до разумного объяснения социуму и позволяет другим политикам играть на вопросах мира. И мы видели то, что лихорадит страну с вопросами «нет капитуляции». Я задаюсь вопросом, а какая капитуляция в данном случае? То есть где здесь... Есть какая-то капитуляция, кроме капитуляции самим себе, вот пониманием о том, что необходимо все-таки сделать 100% усилия для достижения мира.
Ответить на этот вопрос не могу до конца. Власне, більше трохи про це опитування і про його результати ми поговоримо із людиною, яка з нами зараз на зв'язку. Це Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Пане Любомире, доброго дня вам. Як ви чуєте студію? Доброго дня, чую вас добре. Хочемо поговорити про результати дослідження, яке проводили ваші колеги. Війна лише на четвертому місці серед найбільших загроз для українців. На першому – страх еміграції. Про що свідчать такі результати? В чому змінилося українське суспільство? Якщо говорити конкретно про це опитування, то у нас, по суті, зберігається основна загроза вже протягом року – це загроза масового виїзду українців, але треба дивитися також на те, що поруч із нею загрозами вважають економічні проблеми України, можливе зубожіння, можливий економічний занепад. Очевидно, це є причиною того, що багато людей, власне, хочуть емігрувати або пошукати роботу, власне, в інших країнах. Також я би хотів відмітити про те, що актуальність війни, вона не зменшилася. Якщо ми подивимося на речі, які найбільше бракують країні, то все-таки тут на першому місці однозначно є питання миру. Тому, скажімо, успішно говорити про те, що війна є менш актуальною, ніж економічні проблеми. Якщо порівнювати результати цього дослідження із попередніми, можливо, торішніми, можливо, 2-3 роки тому, яку динаміку ви бачите змін поглядів українців? Якщо говорити конкретно про загрозу, то ми бачимо про те, що все-таки актуальність таких загроз, як погіршення здоров'я нації, екологічні катастрофи, повномасштабна війна з Росією, вони дещо зросли. Це ми порівнюємо з опитуванням у липні. Також частково зросли такі загрози, як встановлення диктатури, голод і навіть міжнародної ізоляції. Натомість на фоні ситуації з національною валютою впала загроза девальвації гривні та інфляції. Те, що на другому місці серед загроз зубожіння, як ви вважаєте, чи немає впливу тут певних українських політиків, які саме це слово активно використовували під час передвиборчої кампанії, чи воно і насправді відображає страхи українців перед бідністю? Ні, звісно, що це не пов'язано з інформаційною політикою. Це дійсно, як ви правильно відмітили, це страхи, які пов'язані з тим, що люди до кінця не можуть забезпечити собі гідного рівня життя. І, очевидно, навіть переживають за те, що в країні може статися якісь зміни, які призведуть до, власне, втрати матеріальних остатків. Так, тому ця загроза залишається актуальною вже давно. Якщо ми поглянули на наші інші дослідження, то побачимо, що на рівні особистих проблем основною, власне, страхом українців є зростання цін, і, очевидно, це пов'язано з економічними проблемами нашої країни. Стосовно масової еміграції, найбільшого страху українців, мова йде саме про страх того, що залишається населення, яке не може виробляти додану вартість, сам страх перед тим, що ми залишимося без активної частини населення, яка заробляє і за рахунок здобутків, яких виплачуються соціальні виплати іншій частині, чи як ви от препаруєте саме цей страх, з яких складових він складається? Ви, по суті, відповіли на моє питання. Так, дійсно, громадяни найбільше бояться того, що виїжджають найбільш молодші, найбільш активні представники нашого суспільства. І очевидно, що в подальшому ми втрачаємо інтелектуальний і економічний потенціал нашої країни. І цим людям, важко буде далі, особливо старшому поколінню, забезпечувати свою пенсію. Водночас питання міграції потребує дещо глибшого дослідження, оскільки, якщо ми говоримо про те, що є велике бажання українців виїхати за кордон, знайти там роботу, оскільки це пов'язано з тією ситуацією, яку ми маємо, і з різницею в оплаті праці, то все-таки значна частина людей, яка виїжджає за кордон, і ми це також бачили у наших дослідженнях, вона готова повернутися і, в принципі, умовно інвестувати далі в країну. Завданням держави, звісно, стоїть в тому, щоб ці люди були зацікавлені інвестувати не тільки в просто в їжу чи в одяг, а інвестувати, можливо, у якісь підприємництва або ж цікавіші проблеми.
Ну і принаймні чуємо ми про такі наміри від прем'єр-міністра, від президента. Ну, залишається лише дочекатися дій. Я дякую вам. Нагадаю, з нами на зв'язку був Любомир Мисів, заступник директора соціологічної групи «Рейтинг». Ну і от говорили ми про власне те, чого бояться українці, чого вони очікують. Додам лише про те, що сьогодні і ми, четвертий канал, запитуємо вас, наших глядачів. Власне, чого ви боїтеся більш за все нині? Пропонуємо лише два варіанти відповіді, але ж просимо вас визначитися. Що є найбільшою загрозою для вас? Війна чи бідність? Маємо от лідерство варіанту війна 63%, бідність 36%. Ну от виходить, що глядачі четвертого трохи інакше голосують, ніж вся Україна. Війни люди, які дивляться наш телеканал, бояться більше. Це трохи і ми, можливо, в цьому винні. Питання війни висвітлюється більше, ніж економічні запитання. Я говорю, это абсолютно правильный ответ. Война и бедность – это связанные вещи. Их невозможно рассматривать отдельно друг от друга. Во время войны всегда приходит бедность. После войны всегда приходит бедность, она и есть. Поэтому люди правильно абсолютно отвечают. Причина во главе угла всегда стоит война. Победив войну, есть возможность победить бедность. Не победив войны, не будет достатка никакого. Ни у кого из нас не будет. Первоочередная причина необходимо убрать военный конфликт, который происходит в нашей стране. Необходимо однозначно погасить огонь войны. И только тогда возможно каким-то образом достичь постепенно выравнивания экономики и постепенно к тому, чтобы люди не выезжали. Я хочу еще одну вещь сказать, что то, что люди выезжают, не надо списывать. Украинцы, они очень мудрые, очень сильные люди. И независимо от того, что у нас есть финансовый, как говорится, негораст, и о том, что действительно очень тяжело жить в стране, имея цель и имея понимание, как мы готовы двигаться вперед, как мы готовы поднимать страну, поверьте, многие люди не уезжали чисто из идейных соображений. Но наша власть, наш премьер-министр не может, к большому сожалению, объяснить стране, куда мы ближайшие 5 лет собираемся идти. Мы строим, допустим, авиастроение, или мы строим космическую отрасль, или мы строим, я извиняюсь за выражение, дороги в рамках и делаем транзитную державу. Вот если бы была цель, если бы государство, если бы власть объяснила гражданам Украины, кто требуется, что я хочу сказать. Вот студент, который идет учиться вот сейчас, молодой парень, он только вышел из школы. Вот у меня вопрос, на кого ему учиться? Что потребуется стране, кто потребуется этой стране, если он намерен здесь остаться? Важкое запитание. И если бы власть в 5 лет дала такой месседж, и он бы понимал, что вот в будущем потребуется, мы планируем поднимать тяжелое машиностроение, к примеру. Согласен, непростой путь, но тем не менее. Или там развивать авиационные двигатели. Он бы и двигался в этом направлении. Сейчас самая основная проблема, почему уезжают молодые люди, это потому, что нет ориентира, нет цели. Власть не дает этой цели. Вначале говорит, что мы аграрная держава, а через какое-то время, окей, может быть и так. А через какой-то момент пытается землю продать. А через какой-то момент говорит, а мы, вот теперь наша миссия, это строить космодром. Это реальные слова премьер-министра. Что молодой человек может вынести из этого? Он может вынести только одно. Вы сами не знаете, чего вы хотите. И лучше я буду ориентироваться на Польшу, к примеру. Или на Францию, или на Германию. Я сэкономлю годы своей жизни. Я поеду в страну, в которой будет вот весь тот перечень, который вы обозначили. Безопасность. Безопасность – это очень важно. Может быть, об этом он не думает в 25 лет. Но в 35 лет, когда находится рядом беременная жена, он об этом четко задумывается, четко понимает. А у нас в стране, у нас в городе рвутся люди на гранатах. Что он может? Конечно же, приходит мысль, согласен, нехорошая, плохая мысль, уехать и избавиться от этого всего. Но там приходит вторая сторона, и об этом таблица не говорит, о том, что разделенные семьи, родители находятся здесь, кто-то уезжает туда. Счастья в этой ситуации не будет. Нужно пытаться построить Европу здесь, нужно попытаться выстроить безопасное государство здесь, но для этого нужна грамотная власть и грамотная позиция премьер-министра. Хотя бы.
Ну, от до внутрішньої політики я й пропоную перейти зараз, яка стосується і будівництва, але будівництва не небезпекового, ну, а от такого банального столичного будівництва із присутністю корупційної складової. За народного депутата 8-го скликання Максима Микитася внесли заставу 80 мільйонів гривень. Про це повідомив 4-му каналові адвокат екс-обранця Павло Козлов. Гроші переказали ще зранку, нині очікують оформлення усіх документів, після чого затриманого випустять із СІЗО. Нагадаю, у вівторок Вищий антикорупційний суд розглянув апеляцію САП щодо запобіжного заходу народному депутатові і вирішив збільшити розмір застави із 5,5 мільйонів гривень до 80. Саме стільки збитків завдав Микитась в оборудках із нерухомістю, підозрюють правоохоронці. За даними слідства, у 2000-х Головне управління внутрішніх військ МВС, яке було потім реорганізоване до Головного управління Нацгвардії України, та компанія-забудовник уклали угоду, за якою на території колишньої військової частини мали спорудити житловий комплекс. В обмін на земельну ділянку площею близько гектара у центрі Києва Нацгвардія мала отримати у ЖК 50 квартир та 30 паркомісць. Але згодом сторони підписали додаткові угоди, за якими Нацгвардія відмовилась від цих помешкань та паркомісць на Печерську на користь 65 квартир у будинку, що та сама компанія зводила вже на околиці столиці. Ну, от такі маємо нюанси. Власне, давайте про цю резонансну справу і поговоримо, пане Олександре, з вами. З 5 мільйонів до 80 підняли заставу, і, як говорять експерти, це вже відповідає якось, в принципі, реальним запобіжникам для того, аби пан Микитась не зміг уникнути правосуддя. Як ви сприймаєте взагалі цю справу? Чи вона свідчить про те, що ми переходимо до нового етапу в житті нашого політикуму, коли ось ці одіозні забудовники мають почуватися не так спокійно, як раніше? Ну, во-первых, если он хочет скрыться, то и 80 миллионов его не остановит. Это если нет гарантий того, что чиновник-коррупционер может откупиться. Ну, это не является ключевым фактором. Если бы, как я извиняюсь, в Китае, где физически уничтожают коррупционеров, то, поверьте, на... С одной стороны, цена жизни, а с другой стороны, 80 миллионов. Что человек выберет? Убежит. Ну, мы же розуміємо, мы обрали інший цивилизационный шлях, говоримо про и он правильный, он именно такой. Я хочу сказать, что на сегодняшний момент происходит, как бы это для наших зрителей не было незаметно, но происходит так называемый передел незаконно нажитых благ, такие как предприятия, деньги и так далее. О чем я говорю? То есть, когда мы видим по телевизору, что подозреваемый в коррупционных действиях едет в аэропорт и ему позволяют уехать, то нужно понять, что ему позволяют уехать не просто так. Скорее всего, произошла какой-то сговор, когда он переписал часть имущества, вернул часть денег кому-то и позволило ему улететь. Вот что касается Микитася. Ну, нормальный человек, конечно, не может так легко накопить 80 миллионов, чтобы внести заставу за себя. Да и по сути, что такое застава? Ну, то есть, что такое денежный залог за... Это позволяет чиновнику не находиться в тюрьме. Ну, то есть, это цена за то, чтобы он просто был дома, он ел в тех же самых ресторанах, как он привык, чтобы он сладко пил, крепко спал. Вот, собственно говоря, все. Больше никаких 80 миллионов, это не является как бы какой-то гарантией. Поверьте, гарантией в 5000 гривен и в 80 миллионов для людей не имеет никакой разницы, имеет только одно. Если ты 5000 гривен заработал своими руками, то это имеет ценность. Если 80 миллионов ты украл, то ты можешь украсть и 160, и 190. Для тебя это не есть никакой ценностью. Поэтому я думаю, что, сокращаю ваш вопрос, откупится однозначно. И никто не сядет, скажем так. Криминальной ответственности не понесет. Мне кажется, что нет. Там, где замешаны коррупционные деньги, на сегодняшний момент держава, государство не готово показать сильный стержень. Это мне дает... возможность такое заявление делать, потому что
А расскажите мне, а кто осужден в действительности из топ-корупционеров? Ну от Микитась може стати передвісником одним із перших. А нет более ярких примеров? Є, але там розслідування лише на початку. Якщо ви говорите про пана Гладковського, про це, про інших одіозних колишніх політиків. Мені кажется, що вибрана методика, є таке простонародне вираження, народне вираження – обілечувати. От ті, хто знаходяться зараз в прокуратурі, те, кто делают расследование, я сейчас суммирую, у нас очень много органов, и людям обычным тяжело понять органы, которые расследуют и которые должны расследовать. Вот те, кто занимаются расследованием, они сейчас занялись такой тематикой, как попытками обелечивать явных коррупционеров, которые являются одиозными фигурами. Мне очень сильно кажется, что никто не понесет ответственности из настоящих коррупционеров. Может быть, какие-то мелкие люди и попадут под этот, для того, чтобы общество, ну, как бы не электролизовалось сильно. Но такие, как Микитась, вынырнут благополучно, и Гладковский вынырнет. Ваш прогноз зрозумілий. Давайте трохи більше про справу Микитася запитаємо у Ігора Луценка, народного депутата 8-го скликання. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Ігоре, доброго дня вам, як ви чуєте студію? Доброго дня, чую. Ну от, говоримо про справу Максима Микитася. Екс-народний депутат за півроку до виходу на волю. Сьогодні за нього внесли заставу за півкроку, до виходу на волю. Ну, власне, сьогодні очікується, що він вийде із СІЗО. Внесли за нього 80 мільйонів. Як вважаєте, чим завершиться ця справа? Чи є у слідчих реальні докази і реальні важелі того, аби цю справу покласти на стіл судді, так, щоб було ніде підкопатися до їхньої роботи? Я ж не є особою, ознайомленою з матеріалами справи, тому тут просто можу давати оцінку по вторинним ознакам, що відбувається. Так, звичайно. Знаєте, мене ніяким чином не здивувало, що Вищий антикорупційний суд, він виявився, ну, нічим не кращим, ніж звичайний український суд. Я про це багато разів попереджав. Власне, коли особу, котра підозрюється у замовленні вбивства свідка проти суду, котрий може свідчити проти неї, то тут слід виносити рішення про запобіжний захід, котрий може бути лише один. Це тримання під вартою. Ніякої альтернативи у вигляді застави тут не може бути, тому що це, якщо дійсно ми бачимо, що доведено, то це замах, власне, на слідство і намагання перешкоджати слідство найбільш жорстокими і небезпечними для суспільства методами. От тож, коли призначається тут застава, яка навіть така велика, це не відповідає духу і букві закону. Що 80 мільйонів знайшлося, я знову-таки не здивований. Микитась був номінальним, там, чи, можливо, там, частково навіть фактичним утримувачем акцій Укрбуду, котрий, ну, десь приблизно третину займає на ринку нерухомості України. Тобто це величезна будівельна корпорація і там величезні корпораційні інтереси зосереджені. Тому зрозуміло, що буде колосальний спротив слідству, і те, що зараз фактично ну, таке рішення активно прийняв суд, і те, що з'явилося 80 мільйонів, це якраз вказує на те, що слідчим дійти до кінця буде надзвичайно важко. Пана Микитася називають одним із найбільш одіозних київських забудовників з каденції нині діючого міського голови, попереднього. На які епізоди ще по його діяльності, як ви вважаєте, мали би звернути увагу наші слідчі? Ну, я би формулював питання по-іншому. Чи є на сьогодні хоча б одна ділянка Укрбуду в Києві, котра будувалася без істотних порушень закону? Наскільки взагалі вся діяльність
цієї будівельної корпорації підпадає під визначення організованого злочинного угруповання, яке займається тим, що підкупає чиновників, системно порушує будівельне і фінансове законодавство України. Тому тут я би саме так формулював, і відповідь на це питання очевидна, що взагалі треба припиняти цю масовану, масоване нищення Києва, яке супроводжується порушеннями прав громадян, саме котрі інвестують ці квартири. Зрозуміло, дякуємо вам. Нагадаю, з нами на зв'язку був екс-народний депутат України Ігор Луценко. Ну і ми говорили про справу Максима Микитася, який сьогодні, як очікується, має вийти на свободу з-під арешту. Нагадаю, в нас в студії політичний експерт Олександр Савченко. Пане Олександре, я пропоную власне рухатися далі. У нас залишається близько 10 хвилин до завершення ефіру. Поговорити от про що. Обурився корупцією, вишпитив керівництво і дав місяць на усунення контрабанди на митниці. Учора прем'єр-міністр Олексій Гончарук побував на Буковинській митниці. Приїхав, бо люди скаржилися на великі черги. Гончарук був невдоволений, що там досі не запустили стаціонарних сканерів, дорікнув митникам і через невиконану реконструкцію під'їзних шляхів, каже, гроші виділили рік тому, а доріг нема. Наголосив, або правоохоронні органи припиняють покривати контрабанду, або геть із посад. За даними Асоціації підприємств інформаційних технологій України, контрабандний імпорт становить близько 10% ВВП, а це товарів на суму майже 13 мільярдів доларів. Тож в український бюджет щороку не надходить близько 3 мільярдів доларів. Переважно незаконно завозять електронну та автомобільну техніки, продукцію хімічної промисловості і текстиль. Та вирішити питання контрабанди на митниці за місяць неможливо, каже президент Української асоціації виробників. У коментарі Четвертому каналові Олександр Громико розповів, контрабанду реалізують в усій Україні. Давайте послухаємо пряму мову. Контрабанду невозможно перекрывать на границах. Так в европейских странах никто не делает. У нас расставляют и нацполицию, и СБУ, и другие силовые структуры, пограничники, таможенники. Скоро нас гвардию еще осталось поставить, и военную. Контрабанду нужно бороть в комплексе. Ее не должно быть выгодно завозить в Украину. Необходимо перекрыть возможность ее продажи внутри страны. Пане Олександре, ну от як ви сприймаєте такі заяви гучні прем'єр-міністра? Що там більше? Справді бажання почистити митницю, чи ви вбачаєте якісь ознаки піару? Ну, звісно, це 100% піар. Є руководитель таможні, Нефьодов, наскільки я пам'ятаю. Так, все вірно. Смысл прем'єр-міністру обращатися на конкретну таможню. От, і тим більше виїжджати туди. Ну що, у нього нет других дел? В реальности. Этим должен заниматься Нефедов. Ему поручено, это непосредственно его подчиненные. Другой вопрос, в состоянии ли он это сделать сегодня. Нет, не в состоянии, как мне кажется. Потому что у Нефедова, как, впрочем, и у Гончарука, они находятся абсолютно в равном положении. Они, в принципе, могут ездить к друг другу. Может, в принципе, Нефедов поехать в города, которые скоро не будут отапливаться. Ну, по той причине, что там какие-то проблемы в отопительном сезоне, они возникнут в том числе и в Киеве. То есть Нефедов может поехать туда и выяснять, а как так, почему не запустилось отопление. А Гончарук может ездить на таможню. Абсурд? Абсурд стопроцентный. Но причина в этом кроется только в одном. Ни у одного, ни у второго нет реальной команды для того, чтобы реализовать реализовать успешно, вот, ну, извиняюсь за выражение, что я называю это проектами, но тем не менее, чтобы реализовать и модернизировать собственное там министерство или собственную часть своих функций. Поэтому с таможней такая ситуация и получается. Ну, працюють лише більше місяця трохи, то, можливо, трохи треба дати часу, аби набрати команду, аби її почистити. Но давайте посмотрим на статистику. Ну как, во-первых, тогда, если ты не готов к тому, чтобы занимать такую должность, зачем ты на нее соглашаешься? Ну то есть, какой бы ты грамотный, красивый, катающийся на самокате, на велосипеде или на коньках не был, я сейчас не про одного, не про второго, там два представителя власти, они абсолютно одинаковые, молодые, приятные люди, но это не является как бы их профессией. Так вот, ни один, ни другой, но если ты нет у тебя команды и не имеешь ты опыта, ну неужели наша страна имеет запас прочности, чтобы выстоять, пока вы обучитесь? Таможенные сборы упали в действительности.
То есть, если посмотреть статистику, она не то, что сохранилась, они даже упали по сравнению с прошлым периодом. Потом количество жалоб не стало меньше, либо такое же, а выросло. Это что говорит? О чем говорит? О том, что все эти выезды президента на таможню, это был уже президент, который приезжал и увольнял таможенников. Зачем это было, я не понимаю. Ну, все это как бы пиар, давайте будем откровенны. Потом у нас есть Нефедов, который поступал точно так же. Потом у нас есть уже Гончарук, премьер-министр, который поступает точно так же. Они, это системная работа, я хочу спросить вас, с таможенниками, с таможенной службой. Это их, скажем так, модернизация этой части, с которой мы сталкиваемся все, как только там происходит какое-то движение у предпринимателей, они вынуждены с таможней. У нас внешний рынок, он один единственный, и внутренний рынок от этого зависит. Нет, так не работают. Ни президент не должен так работать, ни Гончарук не должен так работать с таможней. Вот есть Нефедов, это его функция, но у него нет команды. Будет у него успех или нет? Ну, мне кажется, нет. Мне кажется, нет, потому что команда уже должна была быть сформирована. То, что сейчас происходит, это показывает только одно, что старые крышеватели таможни встали в противодействие существующему нанятому Нефедову, а это госслужащий, он нанят государством. И я думаю, что будут мешать ему до конца. Не вопрос в одной таможне. Было сказано в вашем репортаже. Не вопрос в одной таможне. Вопрос в системной работе, в системной модернизации таможни. А ее не происходит. И возвращаемся к тому, что одна из причин, вот один из элементов, это то, что называлось неустановленные сканирующие терминалы стационарные. Они у нас производятся в стране или производились в стране. Понимаете, тут Гончаруку надо было бы не на таможню кататься, а в профильные предприятия поехать. В этом его функция менеджера, понимаете? Но я имею в виду глобального государственного верхнего менеджера. А не грозить пальчиком, почему же вы не установили. Это может делать совершенно другие люди. Его задача запустить производство, его задача дать рабочие места. Его задача в этом состоит, а не пугать таможенников тем, что новый теперь приехал. Раньше был президент, так уже не испугаешь их Гончаруком. Президент уже был. Ну, будемо, звичайно, чекати результатів, попри весь піар і попри деяку контроверсійність, як ви зазначили дій глави уряду. Чекаємо на результати. Ну і пропоную останні 5 хвилин нашого етеру поговорити також про резонансну заяву, про яку обговорює весь український політикум сьогодні. І я от про що. Голова парламентського комітету з питань зовнішньої політики Богдан Яременко підготував листа до конгресменів Сполучених Штатів. Зокрема, звернувся до тих, хто закликав Держсекретаря Майка Помпео занести батальйон Азов до списку терористичних організацій. Про це Яременко повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Окрім того, він запропонував допомогти з'ясувати об'єктивну інформацію про підрозділ, а також попросив українських правоохоронців опублікувати підсумки перевірки усіх фактів та тверджень, наведених конгресменами. Передати листа американській стороні мають 29 жовтня. Своєю чергою міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, спроба дискредитації спецпідрозділу Нацгвардії Азов – це знак якості його боротьби за територіальну цілісність України. Про це він заявив на зустрічі з головою місії США Крістіною Квін. Ганебна інформаційна кампанія про начебто поширення нацистської ідеології серед особового складу окремого загону спеціального призначення Азов – це навмисне намагання дискредитувати підрозділ та Національну гвардію України. Насамперед, у свідомості міжнародних партнерів спровокувати кризу у відносинах з нашими союзниками, послабити позицію держави у світі. Ну, от, власне, пане Олександре, маємо таку ситуацію. Є заява частини американських парламентарів, які, власне, просять главу Держдепу визнати частину Національної гвардії терористичної організації. Ну, якийсь нонсенс, дипломатичний скандал, ну, достатньо високого рівня. Як ви вважаєте, в принципі, звідки з'явилася і які корені у такої ініціативи частини американського парламенту? Это признаки внутренней борьбы. Вот все это не идет на пользу стране, все это не идет на пользу государства. Но это признаки борьбы
людей, близких к президенту, с Аваковым, мне кажется. Мне кажется, что есть определенная конфронтация в действиях Авакова по отношению к политике президента. Ну, начнем с того, что даже сегодня возле ЦВК стоят представители нацкорпуса, которые, не будем называть, но торпедируют подписанные властью документы. Я про формулу Штайнмайера. Ну це ж то наші внутрішньоукраїнські питання. Як це пов'язано з ініціативою американських парламентарів, конгресменів? Вот это очень хитрая ситуация. Понимаете, во-первых, у Авакова есть силовые структуры, которые президент пытался переподчинить себе. Допустим, Национальную гвардию. Не вдалося. Да. Не получилось. Но почему он это стал делать? Он стал делать из-за недоверия и из-за действий, которые Аваков мог сделать против президента. А президент и олицетворяет собой государство на сегодняшний момент, и это так. Ну что такое на сегодняшний момент? Вообще это по определению так. Аваков назначенный министр. Президент попытался это сделать, не получилось. Нацгвардия осталась там. Одно из подразделений, которые, кстати, я не знаю, входит ли в Нацгвардию, то есть батальон Азов, по-моему, он в статусе добробатов так и находится. И это одно из причин, почему... Полк спецпризначення є частиною Нацгвардії. Частью, значит, я не совсем прав, уже изменилась ситуация. Так вот, задействовав американских конгрессменов, сейчас вот этот батальон пытаются из-под деятельности или из-под фокуса Авакова и воздействия на этот батальон убрать. Поэтому это все только привлекая иностранных партнеров в внутриусобные войны президента и министра МВД. Скажется ли это на какой-то обороноспособности государства? Не думаю. Но то, что это неприятно выглядит, и страна, лицо государства теряет от этих заявлений, теряет безусловно. Это всего лишь внутренние войны, в которые вовлечены и иностранные политики. Мы почему-то, я имею в виду наши политикум, почему-то любит это последнее время делать. Ну і наприкінці етерної години я нагадаю нашим глядачам про те, що у нас триває опитування для вас. Просимо вас відповісти на наступне запитання. Що є найбільшою загрозою для вас нині? Війна чи бідність? Два варіанти відповіді, два номери телефонів, дзвінки абсолютно безкоштовні. Будь ласка, дайте вашу відповідь, ну і ми обговоримо, оприлюднимо підсумки голосування о 19:30. Ну а я нагадаю, що гостем нашої студії у цій годині був Олександр Савченко, політичний експерт. Пане Олександре, дякую ще раз вам. Наша година добігла кінця. Зараз час новин на четвертому. Не перемикайтесь.